Про березу, яка була улюбленицею усього двору, тепер нагадує лише пеньок під четвертим під'їздом будинку номер 25 по проспекту Шахтобудівельників. Старша цього та сусіднього будинків Галина Скавринок каже, заявки на спирвання цього дерева вони не залишали. Зачем? Красивое, высокое, стройное дерево. Оно не падало, ни ветки не сыпались никому на голову, ничего. Зачем его надо было спиливать? Мне, как старший по дому, никто не позвонил и не спросил, как, что, что будем делать. Ну, я считаю, что это как-то надо было по-человечески произвести. Як тільки Галина побачила, що почали пиляти берізку, попросила показати документи на ліквідацію дерева. Але папірця так і не дочекалася. Ми також вирішили поцікавитися наявністю відповідних документів. Але спочатку увагу привернула грубе порушення правил техніки безпеки. Молодик, що обрізав гілки, як білка, без будь-якого страхування стрибав з пилою з гілки на гілку. О, а ти хочеш, мама, ти повибайся. А що це? Не має, так і А почему вы работаете без страховки? Вам вообще запрещено залазить на дерево без каски, без специального оборудования? Какое оборудование? У вас должен быть... В данный момент... Подождите, стоп. На каких вообще? Я что, на вышке? Я на дереве. Жители местные возмущаются в том, что нет ордеров на обрезку дерева. В смысле, покажите, есть ордера? Покажите мне ордера. Сейчас у другого человека... Он уехал на другой микрорайон. Как он может уехать с вашими ордерами на другой микрорайон? Ну, я у него сумку забыл. Час позвоню, приїде. До суперечки підключається і місцевий житель. Володимир пояснює, що пиляти дерева вони можуть і без заявок городян за результатами огляду спеціальної комісії. І каже, неозброєним оком видно, що її корені почали підривати фундамент будинку. Вот, буде далі рвати, просто навсього. Ну, і ще, як би, все на вікна лізло. За словами самих мешканців, цій березі дійсно зо три десятки років, якщо не більше. Аби пересвідчитися, що дерево спиляли за усіма правилами, вирішимо дочекатися хлопця з дозвільними документами. І через півгодини приїжджає відповідальний за ліквідацію дерев депутат міської ради Руслан Суков. Ордер є. Проспект Шахтостроїтелів, 25, Береза. Є. Дописував я вже для себе, щоб все це в одному місці зробити. 23-29, це вже віддільно дописувалися, тому що ну, є інші ордера. Акт обслідування від якого? Акт обслідування від 04.04.2017. Обслідований всіми. Підписи є всіх. От ордер на удалення. Це заявка за 2016 рік. Як ми бачили в заявці Николая Івановича Толмачева. За 2016 рік. Тобто людина, будучи старшим вдома, подав її на удалення в зв'язку з аварійністю, так як воно причиняло ущерб дому. За словами Руслана Сукова, наразі пиляться усі дерева, заявки по яким мешканці надавали до виконкому впродовж останніх 2 років. І які не були виконані. Впоратися з усім планують до нового року.